На превеликий жаль, сьогодні ні в Москві, ні в інших великих містах немає тієї критичної маси людей, які готові вийти на вулиці і реально поміняти ситуацію. Ну, не знаю, чи ви були на наших майданах, я був і на першому, і на другому. І я дуже чітко і ясно пам'ятаю, що коли на вулиці Києва вийшло не 50 тисяч людей, а 500-600, а потім навіть і 800 тисяч людей, то жодного поліцейського навколо не було. Тому що вони зрозуміли, що сили нерівні, вони просто втікли. Тут ми бачимо іншу ситуацію. Ну, що таке на, ну, не знаю зараз точну цифру населення Москви, але називають, ну, Велика Москва до 20 мільйонів людей. Угу. Ну, що на цю кількість людей, 50 тисяч протестуючих, які не є організованими, які не знають, власне, плану своїх дій. Ну, це так, знаєте, такі собі просто спорадичні акції протесту. І ви бачите реакцію, власне, не правоохоронних сил, а каральних сил. Насправді, це карателі, які виконують свою брудну роботу. Розумієте, допоки... Ну, ліберальна інтелігенція в Москві буде думати, що це щось дасть, доти вони, власне, будуть самі себе обманювати. Треба для того, щоб побороти цю систему, вивести на вулиці, скажу, в 10, а може й більше разів людей. З такою кількістю вони просто стають ізгоями, їх звинувачують в тому, що вони є продажними агентами західних спецслужб і таке інше, і відповідним чином їх і подають для громадськості.